друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Колишня прихильниця президента звернулася до нього з вимогою почути народ та знизити тарифи на комунальні послуги. Жінка розповіла, що грошей не вистачає навіть на ліки, все йде на сплату комунальних послуг. Сталося це під час висловлення незадоволення на Полтавщині. Як так жити можна? Верховна Рада, почуйте нас. Зеленський, де ти? Ми за тебе голосували. Війна, але ж так не можна, поки ви якісь там музеї будуєте, наші діти та онуки без хліба сидять. Я не можу навіть ліки собі купити, мені в могилу лягти, чи що з таким життям, висловилася жінка. В той же час киянка Тетяна Березюк-Павлик на своїй сторінці у Фейсбук дописує наступне: весь світ у ваших ніг, релігія без залежності від Московії, мова рідна, своя армія сильна і забезпечена, ріст ВВП відлигали від прірви, відроджувалася економіка, Україна міцніла, зростала і мала шанси розквітнути як повноцінна європейська держава. Що вам було не так? Вибрали брехунців, який обіцяли вчителям 4 тисячі євро зарплати. Де? Втомилися від війни. Що там зараз по війні, не скажете? Інвестори пішли з України. Нових немає і не буде. В бюджеті діра. Ми залежимо від союзників повністю. Такого не було за всі часи незалежності. І ніякий МВФ її не покриє. Що ваші безглузді дії наробили? Це було вигідно тільки ворогу. І ви це зробили. Мені вас шкода? Ні, мені шкода тільки часу, яке витрачено на ваші дурнуваті дії, а за цей час ми могли би стати частинкою цивілізації, а не повернутися на 100 років назад. Відповідальність – це условний рефлекс, і, на жаль, від народження не надається. І мені шкода наступних 4, не дай бо, років, де ми з такою владою опинимося на межі виживання. Все тому, аби не Порошенко і не цивілізація, щоб, як в Росії, 30 кілометрів від Москви, туалет, а держава і біовідровні, вопрадід, і що срала Скрепна. 75 років, як перемогли фашизм, а нічого не змінилося. У України був шанс на краще життя, ну ні, то нам треба був Зеленський як вирок, тільки вирок виявився нам всім. Добрий ранок. Епоха бідності в минулому, радісна новина, тепер період виживання. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом!